все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе. Добрий вечір. По-перше, хочу привітати команду «Черкас». Сьогодні повністю заслужена перемога. Сьогодні ми грали погано. Ця тривога, можна казати все, що завгодно, але ми повинні все одно виходити і грати наш баскетбол. Але ми вийшли, зробили багато втрат. І тому вважаю, що цілком ми сьогодні програли. Це тільки наша провина. Ще можна? Ще хочу додати, після нещодавніх обстрілів нашого міста Кривий Рог, Харків, хочу сказати, що я сподіваюся, що всі причетні до цього, я не знаю, можна так казати, не можна, але я сподіваюся, що всі причетні до цього помруть у страшних муках, тому що те, що переживають наші люди, люди просто відпочивають по вечорам вдома і до них у будинок прилітає ракета, це просто щось несумісне із сучасним світом, тому я бажаю усім, хто причетний до цього, померти у страшних муках, тому що вони повинні відчути те, що відчувають наші люди. Хочу подякувати нашим захисникам і побажати тільки терпіння. Я сподіваюся, що це все швидко що це скоріше закінчиться. Ну, Міша майже все сказав. Можу сказати, що це, ця тривога зіграла, як показав час, не на нашу користь, а наші легіонери, мабуть, зрозуміли, що таке український чемпіонат, що таке українська суперліга, коли ти граєш після тривоги. Якщо ми всю гру непогано контролювали м'яч, я маю на увазі, до цієї тривоги у нас було лише 9 turnovers, то після гри 17. Ось це показало, хто більше хотів після тривоги виграти. Трагедії цього не робимо. Завтра буде новий день, нова гра. Та будемо грати на перемогу. Міша також сказав про обстріли. Це дуже страшно, коли ти просинаєшся посеред ночі від гуркоту. А потім ще читаєш про те, що приліт, що гинуть діти. Чесно кажучи, хочеться вирвати кадик всім тим, хто натискає на кнопку. Ні, це не Путін. Це все ті люди, колективний Путін, які підтримують його та хочуть нашої крові подавитись, захлебнитись. Дякую нашим військовим, що боронять та стримують цього супостата. А ти тварина, щоб ти попав в ад, а потім ще тричі туди же попав. Дякую. Доброго вечора. Можу прокоментувати те, що команда грала з бажанням. Всі настанови тренера виконали в захист. По захисту взагалі питань немає до нас, а от у нападі хочу я, по-перше, від себе вибачитись перед вболівальниками за таку жахливу гру, що я продемонстрував. Сподіваюся, що більше цього не повториться. Доброго вечора, дякую за привітання. Хочу привітати всіх вболівальників, керівництво клубу за те, що ми перемогли. Дякую Збройним силам України за те, що дали можливість нам дограти матч. Щодо самого матчу, то до тривоги ми не реалізували багато відкритих кидків і багато помиляли в захисті. І тому суперник зміг забити легкі очки. Але і у відповідь ми не реалізовували ті кидки, які ми створювали. І те, що хочу сказати, наголосити те, що багато було неякісних елементів з боку наших гравців, і тому була рівна гра. А після тривоги я хочу наголосити на тому, що ми виграли за рахунок лише захисту. Те, що в мене дозволили зробити вільного кидка. І в нападі дограли до кінця.